Я король Великої Польщі. Визнаю тебе гетьманом всієї України. На який лад нам сильний польський король? А вони зможуть повернути права козакам. А ти віриш ляцькому королю? Не вірю. Та заради влади він на все піде. Подумай, зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився. Проголошую цей день утворенням нової держави – України. Кохання спопиляє мою душу. Її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя. Не за власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села. Ти збираєшся воювати з ляхами? Я хочу їх перемогти. Я сам поведу військо. Проти Хмельницького. Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу.